босяки поснимаю трохи. Ти чо тетка хоче? Ти опасна якась. Тікай звідси. Не бачиш, ребята тренуються. Іди, іди до поросята. Іди. Які вони в тебе свирепі, бач? Ти не такі. Бойців родила якихось. Чи що? Що це таке? Ну що, не бійсь, манюня, не бійсь. Вона тебе не троне. Я не дам. О, ти куди виповз? А ти куди? Хуліганію. А ти по садку вже бігати? Вами родственники інтересуються. Ну, дехто не очень. А дехто дуже інтересується і зіває, да? От паразитка ти рижа, нагла. Старшувати пробуєш, да? Ну, мої маленькі. Все, лягай, не бійсь мені, не бійсь. Все хорошо, все хорошо. Не переживай. Все хорошо. Ай, які мацюпусики гарні. Такі красавчики. Ще. Не холодно, мам? Трясетися, холодно. Що ж ти їх в тіні родила? Треба було на сонечко. Ну, ще трошки сонечко вийде. Не бійсь мене. Все хорошо.